Напередодні професійного свята Дня медичного працівника у залі лікарні зібрався медичний персонал. І все почалось несподівано. Слово попросила заступник генерального директора Світлана Качан. Війна все змінила. Війна нас всіх змінила. Ми навчилися чути один одного, допомагати один одному, приймати спільні рішення і працювати єдиною командою. І, звісно, ця війна показала, хто є хто. Ті події, які відбулися в нашому колективі, для нас, для всіх, це, звісно, тільки на краще. Тому що сьогодні колектив лікарні очолює чесна і порядна людина. Керівник, який робить максимально можливе все задля того, щоб покращити умови роботи кожного із нас із вами. Керівник, який максимально робить все можливе задля того, щоб покращити якість надання медичного обслуговування нашим всім мешканцям міста Славутича. Володимир Олександрович, сьогодні ці слова для вас. Ви просто неймовірні. Ви найкращі. У мене емоції зараз переповнюють. І колектив на сьогодні впевнений, що саме ви заслуговуєте бути нашим керівником, керівником сильного, потужного і згуртованого колективу. А те, що вона сказала правду, підтвердили бурхливі овації присутніх. Прийміть, будь ласка, в подарунок від нас цю прекрасну вишиванку. І вже після цього все пішло у традиційному руслі. Я не очікував. Ну, це так само, як, наприклад, коли подарували нам апарат УЗД, я чуть не розплакав. Це старів, це вже сентиментально. Доброго дня, люди. Я хочу подякувати вам саме перше за вашу працю, за те, що ви є такі. Да, дійсно, війна змінила нас багато в чому. Ми побачили дійсно, хто є хто. Як кажуть, хто чим дихав, бо розмови є розмови, а роботу, той, хто робив роботу, той і робить. А тепер я хочу поздоровити вас всіх святом, побажати всім здоров'я. Здоров'я сім'ям вашим, дітям, батькам. Бо саме головне – це здоров'я. І нікуди ми хоч і лікарі, ми теж хворіємо, вірте. У нас є свої емоції, свої почуття. Ми коли йдемо на працю, ми їх, я не знаю. Ну, бувають дійсно там смутні дні. Ну, ми всі залишаємо цей смуток вдома. Ми повинні працювати і працювати з людьми. Як ми можемо одним словом вилікувати, а одним словом убити людину. Так давайте лічити не тільки ліками, а й словами. Дякую вам за все. Святом вас. Саме від вас залежить, як від Бога, для зцілення украй потрібна підтримка, чуйність, допомога. Дорогі наші янголи-охоронці, так, саме янголи-охоронці, і це не пафосні слова, тому що найважливіше для кожної людини – це здоров'я своє, рідних і близьких людей. І це справді диво, коли ви рятуєте життя. В момент безпорадності, в момент беззахисту ви поряд з людиною. І ви рятуєте здоров'я цивільних, а зараз вже
перших днів війни життя наших захисників. А скільки ваших колег перебувають сьогодні на службі в Збройних силах України? Це справжній героїзм, справжня мужність у нашій спільній боротьбі проти російського агресора. А до війни ви 2 роки долали пандемію. 2 роки виклик. Тож прийміть слова щирої вдячності. Низький уклін всім вам за працю вашу, титанічну працю, за відданість професії, ну і, звичайно, за милосердя, доброту і щирість вашої душі. А далі прологом до грамот та подяк слово адміністрації міста. Сьогодні вся громада, та не тільки Славутицька, а й Михайлівська, Любецька, вітає вас із професійним днем медичного працівника. Так склалось, що в останні роки ми, зустрічаючись в цей день, говоримо, що вам складно працювати. Не тільки вам, але і всьому українському суспільству. Але вам найперше. Ми спочатку говорили за ковід. До речі, я сьогодні йшов в медичний заклад. Взяв масочку, думаю, не пустять. Але ж пройшов, як бачимо, що ми навчились жити із ковідом. Ми перестали боятися, бо страх, він не долає проблему, він паралізує волю. І сьогодні, як ніколи, нам потрібна міцна воля, тому що це суспільство наше українське, всі громади переживають надзвичайно важкі часи війни. І як ми навчилися жити з ковідом, ми, на превеликий жаль, починаємо вчитися жити в умовах війни. І я б хотів би, вибачте, Володимир Олександрович говорить емоції, тому що згадуєш ті часи, згадуєш ті дні, коли рішення потрібно було приймати миттєво, нести за це відповідальність. І те, що ми були разом, всі колективи міста, міських підприємств, установ і всі колективи медичних установ, це дозволено нам вистояти. Ми досить непогано пройшли це перше і, сподіваюся, останнє для Славутича випробування, коли доводилось працювати в умовах реальної загрози життю, в умовах нестачі ресурсів, медикаментів. Але з усім цим ви справились, ви жодного славутчанина, жодного жителя інших громад не залишили без медичної допомоги, без тієї допомоги, коли була загроза життю. Оперували поранених, приймали пологи, надавали інші види медичної допомоги всім, хто цього потребував. Пам'ятаєте, хто був залучений, як ми евакуювали тих, кому потрібен був процедури гемодіалізу до міста Чернігова, коли ми розуміли, що інакше люди загинуть, але разом ми це все вирішили і справились. І тому хотів би вам побажати, щоб ваші діагнози були правильними, лікування ефективним, щоб від цього були задоволені ваші пацієнти, щоб роботи було менше, але зарплати було, як кажуть, більше, перш за все, миру. І перш за все, миру, добробуту в родинах і як медичним працівникам з відповідними термінами хронічного здоров'я, рецидивуючого щастя, гіпертонічної заробітної плати і вагітного гаманця.
Слово подяки від адміністрації ЧС та профкому. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, святкового настрою, бадьорості духу і величезного ентузіазму. Ваша праця завжди потрібна людям, адже ви стоїте на варті здоров'я, повертаєте надію людям, допомагаєте сильно хворих. Отже, прийміть найщиріші слова вітання, бажання великого щастя, благополуччя вам і вашим родним. Хочется поблагодарить за ваш труд. Мы стараемся, как Атомпрофсоюз, каждый год практически чем-то вас радовать и дарить что-то. Этот год был сложный, поэтому мы вам разве что подарили наш здравпункт. Но в будущем будем помогать, чем сможем. Від священнослужителів, медиків вітали обидва протоиереи. Слава Богу, слава Україні і слава вам. Це так дуже багато років назад, один дуже знаменитий політик колись приїхав сюди на Славутич, сказав дуже розумну річ, мені здається, про неї мамі маємо пам'ятати сьогодні. Він сказав так, що каже, ви взагалі собі ціни не знаєте. Ми вам ціну знаємо, ви ще поки що не знаєте, і ви точно найкращі. Дякую вам за все. Миру нашій країні, сили і мужності нашим захисникам, а вам цей нелегкий час, дай Боже, такого здоров'я, завдяки якому ми могли б всіх нас рятувати, лікувати і максимально мотивувати йти вперед, тому що перемога без всякого сумніву за нами, бо з нами Бог, з нами правда. Ну і щоб вже так не дуже багато таких великих слів і пафосних, більше, ніж ви про наших славутичан знаємо лише ми з отцем Юрієм. Але ви так багато знаєте, що славутичани мають дякувати за те, що ви все це знаєте. Многі благодаріть вам. І традиційно нехай вам зранку хочеться йти на роботу, а з роботи нехай вам дуже-дуже хочеться йти додому. Дякую, низько кланяюся за все. За все те, що ми маємо завдяки вам в нашому житті, зокрема фізичному, психічному, і деколи навіть пневматологічному, тобто духовному. Свято! Кожна професія, вона пов'язана з певною категорією людей, які називалися святими, які осягнули цю святість в своєму житті. І коли відкрити життя святих, коли подивитися на цих людей, які є святими, знаєте, сьогодні хочу відкрити цю книгу на сторінці, де описується святий італійський, святий Джузеппе Москаті, який був лікарем, який був мирянином, який не був священником і своїм життям засвідчив, що віра і медицина, вони йдуть разом. І вони не можуть йти окремо. Ось, і цей святий Джузеппе Москаті, так випало, що він був лікарем і був лікарем в часі війни. Так само, як ви і є сьогодні, медичні працівники. І сьогодні, направду, перед кожним було складно в час війни зробити певний вибір, чи залишитися, чи поїхати. Але ви залишилися. І сьогодні велика вдяка вам за це, бо моя сім'я в особливий спосіб в часі війни досвідчила оцю важливість медичних працівників. Знаєте, коли 3 місяці тому, вже моєму сину і сьогодні, позавчора було 3 місяці, коли в дружини почалися пологи, я телефоную пані Алі, нашому гінекологу, і кажу, почалося, знаєте. Вона так спокійно каже, та добре, отець Юрій, приїжджайте до лікарні. Знаєте, в лікарні не було світла, той був генератор, який чомусь не знаю, чому не хотів заводитися. Ось, але якось знайшли другий, простили то світло, включили ту лампочку. Знаєте, я бігаю, мокрий, хвилююся. Лікарі вони такі спокійні, знаєте, той досвідчує такий спокій. Тому щиро дякую кожному за ту вашу злагодженість, за те, що моя сім'я могла досвідчити оцю ваш професіоналізм в такий складний час, час війни, коли ми були відрізані, коли ми були заблоковані російською армією і не мали виїзду з нашого міста. Але ви мужньо, сміливо докладали тих всіх зусиль, і навіть за 2 години у нас народився син. І нехай Пресвята Богородиця сьогодні десь роздала цю іконку Оранти, яка перекладається «та, що молиться». Нехай оберігає сьогодні ваші сім'ї, ваші родини,
і ваших близьких. А ми обіцяємо за цим Іваном в свою чергу, що за кожну із вас будемо зносити молитву до Бога і до Пресвятої Богородиці. Свято вас! А у фіналі двоє тих, хто вилікувався в нашій лікарні, подякували персонал за врятовані життя. Дуже велика у вас професія. Я говорю, я горжусь вами. Я бачив, як в ковід, як во время війни, от цей, що это, ви всі залишилися, ви не убігали куди, з Завмедом повірилися. Молодці. Я серйозно говорю, я їх теж там. Там є люди, які навіть знають, які у мене вени. Благодарю вас за все. Ви дійсно самая гуманная, самая востребованная професія і самая уважаема людьми. Спасибо вам ще раз. Будьте всегда такими жизнерадостными, активными, здоровьем, бодрости. Ну, конечно, всем нам победы и мирного неба. С праздником, дорогие! У фіналі пісня про Україну.